А свято де? Йому так краще всіх пояснював, що відбувається в країні та навколо вас. Класні шутки з утра до вечора. Где вас пригласили? Да мне сказали, приходите. Нет, я поставлю запись. Приходите. Вообще нет. Радио Украина. А в студії Володимир Стельман. Святкове усіх спокуха. Та не лише це церковне свято сьогодні відзначають в Україні. Нині день захисника Коспанії. У підземних сховищах 21 мільярд кубометрів. Самі ж сховища та паливна система обстеження і відремонтовані, уточнили посадовці. Цікаво, що за порядком на важливих об'єктах тепер наглядають і безпілотники. Далі про зміни в роботі столичного метро працюватиме на годину довше. Все через футбольний матч між збірними України та Португалії, який розпочнеться о 21:45. До матчу можливе обмеження закриття на вхід станції Олімпійська. Після закінчення футболу можливе обмеження на вхід пасажирів станції Палац спорту Олімпійська та площа Льва Толстого. У підземці перепросили за тимчасові незручності. І на сам кінець, українець допоможе Сполученому Королівству підкорити місяць. Розробив перший британський планетохід. Павло Танасюк, родом з Житомира, нині мешкає в британській столиці. Створений ним апарат вирізняється з-поміж інших. Замість коліс чи гусениць має ноги, тому значно рухливіший і може діставатися. Червона рута наживо на Русском радіо Україна. Справжнє святкування Дня українського козацтва у прямому ефірі Русского радіо Україна. Заходьте на нашу фейсбук-сторінку Русского радіо України, дивіться онлайн-трансляцію. В студії у нас є багато гостей, операторів, і Меловін вже приєднався. Всім привіт, всім привіт. Привіт, Меловін. Ти сьогодні не сам приїхав, а... З фортепіано. З фортепіано. З білим фортепіано. Так, дуже круто. Ти перший, хто у нас сьогодні грає сам на фортепіано. Ну так. Я нещодавно дізнався про тебе, що ти не часто усміхаєшся. І ти взагалі вважаєш, що... Чого це? Ну, так в інтерв'ю ти розповідав. Ну, розумієш, просто посмішка це усмішка, це якось дуже інтимно, мені здається. Тобі я посміхаюся. Ну, от я просто... У нас інтим. Зараз. Я реально відчуваю себе своїм фаворитом. Я відчув свою посмішку. Скажи, а от ти готуєшся зараз до сольного концерту у Києві. Так. Менше тижня залишається. Я не спав до 5 ранку. А що робив? Ну, ти знаєш, у мене просто було дуже багато таких думок. Так, відкриється там, не буду розповідати, зробиться таке, так що робити. Так, дим треба, щоб пішов саме зараз, світло повинно вимкнутися саме зараз. І я просто не спав до 5 ранку, про це думав. Так, а ти ж, ну ти ж є режисер цього концерту, так розумієш? Ну, чи ти сам за все відповідаєш? Ну я все одно за все відповідаю, у мене є режисер, який займається з, цим концертом, але я як великий бос за все відповідаю. На цьому ж концерті ти презентуєш свій новий альбом. Так. Розкажи про нього. Альбом називається «Octopus», «Восьминіг». Це 8 історій. Чому? Це 8 да, історій. Я тільки хочу сказати. Людини з над якимись можливостями. Надможливості – це для мене якраз любов глядачів, любов слухачів, які люблять тебе, приходять сюди, тебе там десь чекають під дверима, навіть у тебе вдома.
Тому це якраз про це. Це просто дуже багато емоцій в одному альбомі. Знаєш, я зайшов на твою інстаграм-сторінку, і ти підписаний лише на одну людину. Вже ні. Вже не підписаний. Вже ні, це коли заходив. А так, що, дивись, давно? Зараз, подожди, баба Ванна включиться, подожди. Знаєш, я поміняв підписників, так, поміняв десь 5 днів назад. Тобто 5 днів назад ти заходив до мене останній. Ну, може, я перепрошую, я сьогодні зроблю знову це. Ну, ти був підписаний на Яну, так? Так, так. Чому ти відмінив підписку? Зараз у мене просто час, зараз команда. Так потрібно мені. Зараз команда, випуск альбому, і треба так. Ти дуже не багато просто хейту було на Яну, розумієш, да, про це було, все. Я вирішив дівчинку трошки. А ти Яну запросиш на концерт? Звісно, вона запрошена. Запрошена. Так. Ну тоді і запрошую всіх на свій сольний концерт. Обов'язково. 20 жовтня у клубі «Атлас» буде презентація мого нового альбому «Октюпус». Повинно бути багато людей, тому що це буде круте шоу. Я дуже багато вклав це всього. Ти продав квартиру? Ні, не продав, але це все дуже дорого коштує. І дуже багато емоцій вкладено в це все. Тому приходьте. На цьому концерті точно лунатиме пісня «Ти». Обов'язково. Твій суперхіт. І зараз вона пролунає у прямому ефірі, а в живому виконанні Меловіна. Він ще й грати. Перше на радіо з фортепіано. Так. Супер. Давайте слухаємо просто зараз. Ти все розумієш, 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 ти все розумієш,
дякуємо за цю версію. Це дуже круто, класно. Експіріанс трошки був. Я нагадаю, що 20 жовтня у Мелої на концерт у столиці, сольний, до якого він дуже готується, ночами не спить. І ти не бачив цей рояль, який будеш на концерті. Я хочу його побачити, я прийду. Ти ще його не бачив, а побачити офігієш. Слухай, ну мені ще розповіли, що після цього концерту ти у Львові запланував дійство у грудні з оркестром симфонічним, так, правда? Ти до нього теж вже готуєшся? Ну так, готуюсь, звісно. Потім прийду до Львова, три дня підготовки з оркестром. Потім, дивись, спочатку так, спочатку концерт у Києві 20 жовтня так. В Атласі. Потім у нас Прага, десь 26-го в Празі. Потім ми повертаємося в Україну у Львові з симфонічним оркестром. 30 людей на сцені. Вау. 30 людей. Вперше у тебе таке буде? Це вперше, так. Це дуже цікаво. Ну, ми будемо на всіх, і навіть в Празі на концерт поїдемо. Не вірю, не греши. Я дай тому заходи до мене на сторінку. Ну, я зайду сьогодні. Я пропоную тобі зараз розіграти два квиточки, знаєте, про на свій концерт. Так. Є запитання від твоїх прихильників, від Мелвінаторів, як ти їх називаєш, так? Yes. Я зачитаю тобі два, і ти обереш найкращий, і віддасиш свої прихильники. Найскладніше мені, так? Так, давай. Даша давай. Кісельова написала, що означає твоє нове тату на пальці? Далі. Ага, і... Переможець, мені здається, з наступним. Сніжана Коломієць, наскільки тяжело бути любимчиком многих? Оце мені файно подобається, йо. За це, відповідай. Давай ще раз. Тяжело бути, наскільки тяжело бути любимчиком многих? Важко, тому що відповідальність. Відповідальність. Є відповідальність, але ти знаєш, я кожного разу собі кажу, що у кожної своя голова на плечах, вони повинні самі за себе відповідати, але... Йолки-палки, все одно все ще публікують, це потім репоститься, про це пишуть таблоїди, заголовки. І треба розуміти, що ти кажеш, де ти кажеш, чи потрібно це казати. Знаєш, не завжди треба казати правду, тому що ця правда може вилізти трошки боком. Я, знаєш, не помічав твоє тату, тепер я дивлюсь тільки на нього. Це назва пісні «Оно». А, «Оно». Ти просто... нещодавно зробив це? Так. У Львові, потім доробив в Одесі. Ну, тому якщо ти щось мені спитаєш, там і щось не сподобається, просто так. Оно. Сніжані Коломієць, віддаємо два квиточки на твій концерт. Так. Дякуємо вітаю. Тобі. Вітаю. Вітаю. Дякую тобі, класного виступу тобі. Навзаєм, дякую. Гарного ефіру. І презентація альбому. Все це музичний марафон «Червона рута наживо». Він триватиме і дуже скоро у нас новий артист Віталій Козловський о 16-й годині. Друзі, всім привіт! Це «Червона рута» на Русском радіо Україна. І знаєте, дуже круто, коли є такі заходи, де артист може співати вживу. І всі знають, що це на радіостанції все проходить вживу. Тому дуже вас люблю, успіхів вам і розвитку!